у спеку я особливо дбаю про здоров'я свого улюбленця. Тож я вмикаю «Віндфрі» – кондиціонер, який дарує нам комфортну прохолоду без холодних протягів. «Віндфрі» – це оазис свіжості у нашій оселі. У мене є маленьке захоплення. Я вмикаю «Віндфрі» і насолоджуюсь улюбленою грою. Єдина умова – не шуміти, адже «Віндфрі» теж працює тихо. Ось чому з «Віндфрі» моя дружина спить солодко всю ніч. Мій «Віндфрі» забезпечує нам не лише комфорт під час перегляду спортивних трансляцій, а й економію електроенергії. З «Віндфрі» мої емоції зашкалюють, а рахунки – ні. Моя кішка думає, що це якась магія. А це «Віндфрі», який дружина вмикає щоразу на шляху до свого повернення. З «Віндфрі» наш дім зустрічає нас прохолодою. Коли моя прогулянка видалась надто спекотною, я вмикаю «Віндфрі», щоб одразу прийти в себе завдяки режиму швидкого охолодження. «Віндфрі» – райське охолодження для мене і моїх улюбленців. Дихати наповну може бути викликом для алергіків. Мої рідні вмикають «Віндфрі», і його фільтри очищують повітря та затримують пил і алергени, щоб ми могли затримати подих від свіжості. До того ж, кондиціонери «Віндфрі» мають безліч варіантів дизайну. Ось чому 13 мільйонів користувачів вже обрали «Віндфрі». Samsung.